Бразилія придбала у Сполучених Штатах Америки 30 командно-штабних машин М 577 А2, які базуються на бронетранспортерах М113. Про це повідомило бразильське міністерство оборони. Закуплені командні машини були доставлені до контейнерного терміналу в паранагу А жовтня і придбані в рамках програми Сполучених Штатів з розпродажу військового майна. Машини М-577 А2 підлягатимуть модернізації відповідно до потреб бразильської армії у регіональному парку технічного обслуговування 5 у куритибі. На даний момент М-577 А2 використовуються різними бронетанковими підрозділами 5 і бронетанкової кавалерійської бригади та шостої бронетанкової піхотної бригади. Починаючи з 2016 року. Армія Бразилії отримала 206 таких бронемашин, і всі вони прибули до країни через порт Паранагуа. Деякі з них були піддані модернізації для виконання різних завдань. Наприклад, деякі М577 А2 були перетворені в санітарні машини. Вартість цієї закупівлі бойових машин не була розкрита бразильським міноборони. Ми також повідомляли в липні 2022 року, що Литва планує передати Україні певну кількість командно-штабних машин М577, які були модернізовані для використання німецькими самохідними артилерійськими установками ПЗТАЖ-2000. Ці гусеничні бронемашини також були передані Україні Іспанією як частина військової допомоги. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!